Всім привіт. В попередньому відосі ми подивилися, як в C4 ми вчилися робити фронтір-бараки. В принципі, ми навчилися робити перші дві хвилі дуже гарно. І я зрозумів, що третю хвилю поки що немає сенсу робити. Я багато там намучився, але в будь-якому випадку перші дві хвилі – це 52,5 мільйони. Якщо моя пам'ять мені ні з ким не зраджує. Ось, 52,5 мільйони за 15 хвилин. Це чудовий результат, як для будь-якого C4, правильно? І для фіта, який коштує 52 мільйони. Тобто ми за 15 хвилин відбиваємо ціну, власне, самого фіта. Ось. Я думаю, що це був чудовий результат. І після цього я був натрапив на Magnetar Effect. І що сталося? Які нові таймери? Дивіться у цьому відосі. Погнали. Так, за скільки я це все зроблю в Magnetar'і? Дуже гарне питання. Я поганувато створив точку переварку, але ладно. Норм. Покатить. У нас по DPS-у 806. Це вже майже DPS Praxis-а. Ну, насправді це DPS Praxis-а, якщо врахувати час перезарядки. Угу. Це супер. Ми дуже швидко їх розвалюємо. Ми надзвичайно швидко їх розвалюємо. До речі, треба буде спробувати цей. Пробувати без Microwarp Drive, а з автобернером. Так, це є. Погнали. Туди, туди. Це все є. Чудовенько. Ау. Добре, летимо вниз. Хватить. Упс. Є. Переварплюємо десь сюди. О. Чи навіть сюди можна. Робимо трошки простіше. Угу. Це є. Thank you.
Продовжуємо експерименти. Тут у нас Magnetar Effect плюс 72% демеджу. В клас 4 в Wolfrate буде 144 бонуса. 144%. Вдвічі більше бонус. Ось. Це нам дало 300 DPS, а там дасть 600. Зараз пройшло 5 хвилин на те, щоб розвалити півтора бетлшипа. Зараз, як завжди, добиваємо цього, забираємо з нього лут, переварплюємо. Переварплюємо на 1-1 через бешечку. Ось це можна було би прибрати. Так, він вже майже ліг. Супер. Давайте я зроблю ось так. Угу. Є. Ворп. Реворпнули, супер. І тепер на 1-1. Зарядився, моя вина. Окей. Погнали бити цих. Тут орбіта 2500 береться. Цей, потім цей. Угу. Майже ліг. Ставиться МТУшка тут. Пам-пам-пам-пам-пам. Блін, поганенько. Робимо ось так. Потім робиться ось так. Цьому майже хана. Супер. Давайте по цьому. Потихеньку регенеруємося. Все йде чудово. Зберігаємо локацію. Ні, це погане направлення. Давайте ось так. Так краще. І тепер можна ось так зробити. Супер. Так, цей є, цей тут то. Летимо в його сторону, перезаряджаємось. Є, чудово. Орбіт 500. Зараз побачимо, на яку орбіту воно мене вивело. Воно мене виводить, в принципі, на чудову орбіту. Супер. 9,5 хвилин поки що пройшло.
за рахунок бонуса до DPS нам навіть не довелося переварклювати. Ми встигли дуже швидко розвалити крузерів. Навіть не довелося переварклювати. Це нереально круто. Звісно, в магнетарії цей дальність таргетинг рейндж зменшується, але то таке, то нікого не хвилює. Що у нас зараз 23 км замість 36 таргетинг рейндж. Так, це є, погнали в ту сторону. Є. Знову перезаряджуся. То не обов'язково було, але... Не обов'язково з тієї причини, що... В магнетарі... Це... Нам треба, скільки у нас було, з самого початку у нас було 120, і воно впало до 78, це значить, що 42 патрони у мене пішло на то, щоб розвалити того беша, того апхолдера. Тобто нам одної зарядки майже на 3 бетлшипа вистачає. На 2 точно, і на 3-го там буквально 4 залпи не вистачить, щоб добити. Щось таке. Але якщо трошки погріти, то ану тут грів збільшує альфу чи ні. Пам, трошечки. Буквально трошечки. Не сильно. Але то таке. От і все. Так, зараз 12 хвилин. І ми добиваємо вже цього. Супер. Супер, супер, супер. 12 хвилин у нас пішло. Протестували. Чудово. Я не буду зараз гратися з цією хвилею. Чекайте, мені треба таке зробити, щоб ті не встигли до нас підлетіти. Ну то якби невелика біда, якщо вони навіть підлетять, бо я їх дуже швидко розвалю, але... У будь-якому випадку краще це дати собі трошки часу, щоб вони нас не сповільнювали. Зараз, окей, 13 хвилин, це нам зберегло 2 хвилини десь, плюс-мінус. За 13 хвилин ми повністю розвалили цей сайт. І, ну, точніше, перші 2 хвилі. І готові йти в наступний. Супер. Буде більше часу, пороблю іще, але знаєте, це 4 Wolf Raid, я думаю, ми здюжуємо. Подивимось. Поки що усім дякую.